Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 12-й годині сьогодні в Тернопільському будинку праці відбудеться зустріч соціальних партнерів на ринку праці, які допомагають знайти роботу людям з інвалідністю. Про це розповіла речниця служби зайнятості в Тернопільській області Олена Рак. За її словами, захід приурочений до Дня людей з інвалідністю, які відзначають завтра, 3 грудня. У заході будуть брати участь, крім представників служби зайнятості, ще також фонду інвалідів, союзу інвалідів, Держпраці, податкової, а також ще будуть брати участь представники підприємств, які брали осіб з інвалідністю на роботу і які мають вакансії для осіб з інвалідністю. Кожен з соціальних партнерів розповідає про те, які вони можуть запропонувати послуги особам з інвалідністю. Ми розповідаємо, які новинки, що є в нас. І, відповідно, коли людина звертається до когось із цих соціальних партнерів і має потребу в працевлаштуванні, то кожен з нас знає, що може запропонувати соціальний партнер інший. Відтак ми даємо комплекс послуг, щоб людина якнайкраще освоїлася у суспільстві. За словами Олени Рак, зараз в 11 районах Тернопільщини є 99 вакансій для людей з інвалідністю. Це інженери, геодезисти, вчителі фізики, економісти та ветлікарі. За цей рік працівники обласної служби зайнятості знайшли роботу для 363 людей з інвалідністю, 5 з них – учасники російсько-української війни. В Тернополі розпочалися курси для бажаючих всиновити дитину. В них беруть участь 25 усиновлювачів, прийомних батьків, батьків-вихователів, піклувальників, кандидатів у патронатні вихователі. Це проєкт реформування інтернатних закладів Тернопільської області. Про це розповіла експертка цього проєкту Лариса Підошкова. Завданням цього проєкту є зменшити кількість дітей в інтернатах, збільшити кількість послуг для дітей, для сімей, розширити спектр послуг сімейного виховання, альтернативних форм розміщення дітей, щоб кожна дитина перебувала в сім'ї, а не в інтернаті. І тому, в зв'язку з цим, ми розуміємо, що діти, які перебувають в інтернатах, вони є особливими. Особливими тим, що тривалий час перебування в інституції вплинув на їхній розвиток, емоційну сферу, на їхню поведінку, соціалізацію. І ті люди, які виявили бажання взяти свою сім'ю, цю дитину, мають прийти до цієї дитини певний шлях. Тренерів, для організаторів дуже важливим є створити безпечні умови для цих людей, щоб ми з ними вільно обговорювали всі питання. Це є безпека. Безпека досягається через конфіденційність. І тому ми не дозволяємо знімати сам процес. За словами Лариси Пітушкової, до кінця грудня проведуть 10 занять. Під час них учасникам розповідатимуть про чинне законодавство, дитячу психологію та вчитимуть, як виховувати дітей з інтернатних закладів. Після навчання вони отримають дипломи та зможуть всиновити дитину або доглядати за дітьми у своїх громадах. У Тернополі відбувся вечір пам'яті 75-річчя жертв депортації з Лемківщини, Надсяння і Холмщини 1944-1946 років та 1951 року. Під час заходу відвідувачам розповіли про історію та культуру лемків, спогади людей, які пережили депортацію. Також виступили колективи із Монастирищини. Це зал Палацу культури «Березіль». Тут вечір пам'яті розпочався із прологу спогаду «Дома». Так, з порога. І ще от пеца, певніше от пеца, дома. 11-річна Софія Б'єля виступала у пролозі. Це сцена лемківської сім'ї. В лемків було багато дітей, до 12, і я грала одну з них. Цією сценкою ми хотіли показати, якою колись була лемківська родина. Кароліна Дець із Монастириська розповідає уривок вірша, який написала її бабця Лемкиня. Як співали наші гори, коли ми там жили, а як зараз без нас тихо, як ми їх лишили. Знали би то гори наші, де ми сякачами і до гнезки чужаками ми ся називали. Я Лемкиня Кароліна, п'ятого коліна, хцу, щоб не пропало лемківське коріння. На Тернопільщині проживає близько 200 тисяч етнічних українців, виселених з території Польщі у 1944-46 роках, розповів голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович.
кожен п'ятий сьогодні житель Тернопільщини є депортованим переселенцем. У нас сьогодні є колективи з Монастирська, з Бучача, з Чорткова, з Тернополя. І це дійсно буде проходити біля 2 годин. Батьки Ганни Скирпан – депортовані із села Верхомля, що у Польщі. Жінка розповідає, чому прийшла на Захід. Я знаю, що є таке дійство. 75 років від депортації лемків з Польщі. От, батьків вже нема, але ми діти є. І нас це болить і цікавить, і ми весь час цікавимося тим. Під час вечора пам'яті у фоє Березолю представили виставку знищених церков Лемківщини та фото пам'ятників жертвам депортації 1944-46 років. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.